59 нових випадків зараження на коронавірус в Одеському регіоні за останню добу. 37 з них – це одесити. Тож тепер загальна кількість інфікованих в області – 2752 людини. Також стало відомо про чергову смерть від COVID-19. Загалом від початку пандемії коронавірус забрав життя 40 мешканців Одещини. З них чверть – останнього тижня. Про це повідомив губернатор Одеської області. За минулий тиждень ми мали майже 10 випадків смертей від коронавірусної інфекції. Всі летальні випадки супроводжувалися складними супутніми захворюваннями, які і спровокували ці смерті наших громадян. Максим Куций додав, що Одеська область є одним із лідерів за кількістю захворювань, хоча наразі вилікувалося понад 1300 пацієнтів. Також директор департаменту охорони здоров'я прокоментував ситуацію, яка сталася на 4-й підстанції швидкої допомоги. Два хворих, всі інші співробітники на самоізоляції, так вирішило керівництво. Наталія Ударій-Захар'єва запевнила, що бригади з інших станцій працюють у штатному режимі та жодних проблем немає. Стало відомо, що лікарі заразилися вдома, а не від хворих пацієнтів.